це була територія, яка не була визначена біля кінотеатру «Вимпіл» на Адміральському проспекті. З іншого боку, він виходить на вулицю Героїв Прикордонників. Ми мали дуже велику кількість звернень протягом 5 або 6 останніх років, але не було меж скверу. Ми запросили управління заміжних ресурсів, які визнали межі скверу, це вже більш ніж 1 гектар. І після цього, як він був визнаний, історико-патримонійна комісія не мала змоги заперечувати. І це пройшло по процедурі, були обговорені громадські обговорення по даному питанню, і одностайно було вирішено надати назву цьому скверу – сквер Героїв Прикордонників. Там вже зроблена реконструкція, там вже налагоджені переходи, є спеціальні лави, які облаштовані. Будемо так, розуміємо, що будуть якісь запити ще про встановлення якогось знаку або якогось меморіальної таблички, але наразі цього немає, тільки ми будемо виносити на розгляд міської ради для затвердження цього питання.